Всім привіт! Ви на каналі Віскні Папушки. Вот наша камілочка з дітками. Це її ранка ззаду трошки ужасна. Зараз я йду купити перекі сьогодні. Далі камілочка. Вот її діточки, 5 штучок. 4 мальчика і 1 дівочка. Зараз я хочу їх задом пофоткати, бо того, що там фотки вийшли якісь дуже розмиті і негарні. Фоткаю саму камілочку таку. Вкусно, да, камілу? Так, і другий боком. Вона у нас приїсть. Бідняшка. От, я думаю, що це, мабуть, хтось її через сітку вам подарить. Або якийсь йожик, або якийсь кіт. Я в шоці. Там куча засохшої крові, коротше. Бідняшка моя. Не думаю, то саме все заживе, заросте. Зараз її промиємо, щоб цей... О, така, такий у нас мальчик тут є красивий. Ну, стань рівно. Тако. Там пси гавкають. Не чують гавкають? Наші пікінесики. От. Лиш, стань рівно. Такі от красоточки. От, наш малыш. Тепер самий крупний малыш. Отак. Тихо, рівно. Судно якісь тут розмитися. От, в них дуже така блискуча шерсть, переливається. Ось хлопчики, коло сам більше рижого. Хоже чомусь на свого тата. Тож одна вушка чорна. От, ще такий от хлопчик. Він дуже похожий на того самого крупного. Вчилась дівчинка, Камілочка, покажи нам свою дівчинку. Понимаєш, що всі голодні і так далі, ну покормиш їх пізніше. Так. Ось така красоточка. Ha ha ha!
Вот, їм лише один день, вони вже бачать її як травичку. Перш сфоткаю всіх разом на траві. Щоб викласти красиві фоточки. І змінює канучку. Так, вот. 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 Всі їдять. Ну, майже все. От бачите, в камілочці вушка висять. А в діток всіх стоять. Вроді би. Ну, не знаю, може когось будуть потім висіти. От у довгих котів я чула, що в них не зразу вушка опускається. Деяких відражується прямо вухи, а потім вуха опускаються. Так що, можливо... Можливо, в когось вушка потім опустить. Така от мілашечка. Отакі красотки. Зараз їхня тата з ними сфоткує, як у Ліани. Вот. Обище. Джоні, що у тебе щось багато дітей, каже вже, да? 8 дітей, Джоні. По-моєму, це перебор, да? Щось ти переборщив Джоні з своїми дітками. От 5 в Каміли, 3 в Ліана. Ось як акуратно ходимо між ними. Ну що ж, всім пока. Ставте лайк, як ви сподобались ці діточки. І до зустрічі в нових відео. Вже така обмінили рамочки. А потім ще зніму. Тихо-тихо, не бійся. Їбать. Все ж добре, всім пока.